рано зробленому, будь ласка, дайте. Я підійду і не толкаю. Шановні, дайте правила, потрібно це. Я розумію. Ми нікого не провокуємо, я просто підійду. Ви поліцейським хочете положити? Так. Я просто хочу, щоб вони зрозуміли, дайте яким кордоном вони являються. Між людьми і між владою. Вибачте, будь ласка, я не штовхаю. Ми рядери України! Я вже з вашими поговорили. Я підійду до паркану. Яка різниця? Я підійду до паркану. Зрозумійте мене, будь ласка. Ми їмо це для того. Їхні дітки будуть закрити. Я сказав, на світ Андрій Білецький. Ви будете їх шукати і показувати. Що вони роблять? Всі депутати. Разом! Як нормальні громадяни. Разом! Разом! Я просто підійду і потім піду. Все буде нормально, не переживай. Виновщики! Вороти! Виновщики! Виновщики з Порошенка! Передавайте, передавайте. На працівники поліції, не кидайте їх, будь ласка. Ця влада буде останньою, яка відчуватиме такі пресінги за спини. Тому що нам просто немає виходу. Ми маємо рятувати цю державу на кордоні. Мер корупції! Ми маємо рятувати дрочищу. Навіщо кидати? Залишайте тут, передавайте сюди, працівників поліції. Давай. Залишайте. Не кидайте, навіщо кидати? Займаємося провокаціями, залишаємо її. Ніхто не займається провокаціями. Це право конституційне. Громадян України, а не бидла. Відкидайте прядь сюди. Що? Чому ви провокуєте? Доведемося на провокацію. Давай. За чим наші хлопці? За чим ти? Захищає нашу державу. Слава Україні! Нас не почули там, де проведені штабах! Слава Україні! Слава Наті! Мир королям! Слава Наті! Слава Наті! Захисникам України! Отричі! Хлопці на фронті бігнуть і калічаться, блядь. Поліція діалогу Параші Порошеновської бради. Я прийшов. Хто ви такий? Висливати. Я? Громадянин України. Громадянин України. Інвалід війни другої групи. Чому ви провокуєте позиційну поліцію? Не треба кидати. Я в чому провокація? В чому провокація? Це право українця не бути бидлою. Це право українця. Це навіть не Франція. Погодьте. Ми не бидло. Я не маю права. Я інвалід війни другої групи. Ці тварюки охороняють режим, котрий розкрадає гроші оборонного бюджету. І за цього хлопці на фронті гинуть та калічаться. Провокувати. Ніхто нікого не провокує. Ну, де провокація? Да вони от думають, що провокація. Ми провокатори, агенти Кремля. Да? Вам цього не каже. Ні, нам якраз цього каже. Ні, Петро Олексійович вам цього каже кожного разу. Дайте я заберу віночок. Ну чому ні? Що значить ні? Я хочу взяти цей віночок.
чому положили. Я хочу його передати, як символ того, що ви хороните наших хлопців на фронті. Що? Да. Ви ж бачите, да, стоять вони, а жінок наперед поставили. Так як? В Криму ти дітьми захищалися. Да? Коли Крим захоплювали. Не так? Тут стоять хлопці, котрі. В Криму у вас було 18 тисяч. Хлопці пройшли Майдан. Хлопці навесні 14-го поїхали на схід. В 14-му і 15-му зупинили російського окупанта. Тепер тут ми прийшли висловити своє обурення тим, що розкладається військовий бюджет. Хлопці гинуть на фронті. Хлопці. Медик, да, можете людину допомогти? Це наше обурення, це громадянський протест. Ви ж поліцмен, чого ви стоїте? У вас людина поранена. Зробіть щось. Ви пройти просто. Пройти. У вас з собою є щось, засіби якісь? Да, да. Стоять, слухають, пройти. КПС, блін, поліція. Відведіть людину, вона поранена, відведіть її. Що ви стоїте, як це, як в Криму стояли? Я хочу забрати своє майно. Подаруйте його мені. Що значить подарую? Вам подарувати похоронний вінок? Вам радо. Ви психолог, по-моєму, ви неадекватно. Що в Україні? Героям слава! Я заберу. Мене в житті! Що? Смерть ворога! Це ж кудяйте, будь ласка. Це мій громадянський кров. Нарешті. Стояла 10 хвилин, текла кров у поліцмена. Нарешті, через 10 хвилин її відвели. Що, що, приказ такий трудно в голові переварити поліцію, чи що? Це мій громадянський кров. Тому що я обурений. Ви не розумієте. Якщо б ви розуміли, ви б стояли там разом з нами, а не тут. Да? У нас хлопці теж коли спасли поліцію і через місяць позвільняли, тому що вони не можуть. На. А я не буду. Я буду. Це символ боротьби. Це громадський супротив. Не треба ждати. Треба. Ви ще будете людей залізти. Ви там ще когось пораните. Ви ще поїхали. Ви ще поїхали. Як поїхали? Прошу зняти головні опори. Друг Шполов. Домовились. Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилить бурею вітрів кавказьких! Прилить бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного бою! Thank you.
кошти, які збирати цю машину, куди ми будемо? Просто ми повинні бути українцями. Слава Україні! Грателі Банкові, як сталося, що в нашій країні, яка має таку історію, таку культуру, знаходяться підсвинки, яким байдуже до того, хто живе поруч з ним. У нас жінки третього тисячоліття. А де ж нам подітися? Наші діти тут, вони пішли сподіванням тим, що ми змінимо цю країну, а за 5 років нічого не зроблено. Я дуже вас прошу, я всі ці 5 років їжу, борюся, підтримую усі заходи. Мені дуже боліло, що нам треба згуртуватися і добити цю владу, щоб їх більше не було, щоб їх геть з України. Слава Україні! СБУшний мусорок Рашеновський знімає, як він в маску, а я без маски. Ну покажи личико, покажи. СБУшний. За скільки ти продався, а? СБУшний. Пільне могили! Пільне пенсіонери! Дальше, дальше. Пільне могили, яка накриє! Їхні! Останні охранні будинки! Їхні! Бізнеси! Підніміть ці вінки! Ось вони! Вінки!